Одеські депутати закликали владу не ухвалювати закон про відкриття ринку землі. Про це говорили сьогодні на сесії облради. Чому місцеві депутати тепер мають намір їхати до Києва? Про це далі. В Одеській облраді позачергова сесія. На порядку денному питання, які вже обговорювали в жовтні. Перше – звернення до президента, уряду та Верховної Ради щодо недопущення відкриття ринку землі. Депутати нагадують, що до ухвалення скандального законопроекту в першому читанні подавали відповідне прохання до центральних органів влади, але відповіді не отримали. Отже, наголошують, зняття мораторію матиме катастрофічні наслідки в країні. Ми збираємося в сесійній залі. Вивчаємо, обговорюємо, дискутуємо, формулюємо цілком мотивовані звернення, за котрими стоять ці мільйони наших громадян. А на ділі бачимо, що ці звернення, мабуть, нікому читати, крім нас самих. І зараз я хочу звернутися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів та до президента, щоб вони почули наш голос з вами. Друге звернення стосується децентралізації. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про зміну процедури добровільного об'єднання територіальних громад. Документ, зокрема, передбачає рішення про створення нових ОТГ відтепер ухвалюватимуть не на місцях, а в Києві. Депутати опозиційної платформи «За життя» закликали владу не змінювати процедури, адже це загрожує неабияким соціальним напруженням. Колеги їх підтримали. В соответствии с законопроектом, который поставлен, уже принят в первом чтении, исключаются областные советы из тех, кто утверждает перспективные планы. Мы считаем это недопустимым. Областные депутаты, те, кто работают на местах, те, кто ходят ногами по земле, те, кто общаются с местными жителями и те, кто как нельзя лучше, гораздо лучше чиновников в Киеве, знают, хто і на яких основаннях хоче об'єднатися. Саме тому ми ініціювали звернення, для того, щоб Верховна Рада звернула увагу на ці моменти, що це, в принципі, є узурпацією влади. Думку щодо цього на сесії висловив і народний депутат Микола Скорик. Я вважаю, що це нарушає права місцевого самоуправління, тому що обласний совет – це ключовий орган, який представляє всю громаду Одеської області, і жителі всієї області мають право впливати на ці процеси. Крім того, ми бачимо попытки заміни, підміни поняття, і вмісто добровольного об'єднання територіальних громад йде силове по цілому ряду направлень. Ми дуже хочемо, щоб власть прислушалась, що є не тільки требування МВФ і якісь сиюминутні інтереси влади, а є стратегія. Стратегічні інтереси країни і її громадян. Депутати облради зазначили, якщо від влади і цього разу не буде ніякої реакції, їм доведеться їхати до столиці і вже під стінами Верховної Ради виборювати права одеських виборців. Костянтин Рєгін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер, Одеса.